Доброго вечора, шановні миколаївці! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. 9 питань та година роботи. Як відбувалась бюджетна сесія міськради та які питання розглянули – далі у випуску. На наступний рік заплановано 7 мільйонів на продовження реконструкції ДК «Молодіжного» і будемо ще чекати на дотацію із державного бюджету, на софінансування. Миколаївським морським піхотинцям презентували посібник. Чим видання особливе, дізнавались наші журналісти. Культуру творять тексти. І, відповідно, вперше у нас в руках текст, який не є перекладом з іноземної літератури у сфері військового лідерства. У Миколаївському обласному палаці культури відсвяткували ювілей джазового фестивалю. Музиканти виконали найкращі композиції, які лунали на сценах міста протягом 10 років. Четверта спартакіада шахів та шашок для людей з інвалідністю стартувала у Миколаєві. До заходу долучили 66 спортсменів-аматорів. Це є моїм хобі. Я таким чином відпочиваю. І також я радію, що я разом знаходжусь із своєю спільнотою нечуючи. Депутати міської ради сьогодні перерозподіляли бюджетні кошти. Впорались за годину. В порядку денному було лише 9 питань. Детальніше розповість Олена Міщенко. Кошти виділялись і перерозподілялись завдяки змінам до кількох цільових програм. Першим питанням розглядали допомогу правоохоронцям. Питання про придбання 2 спецавтомобілів для корду знову викликало бурхливе обговорення. Нагадаємо, воно ледве пройшло постійні комісії. Народних обранців непокоїло те, що в проєкті не розписано отримувачів коштів. Все-таки там є співвиконавці, щоб вони розписані по одному, скільки на кожного співвиконавця з місцевого бюджету передбачати буде коштів на там, 17-й, там, кінець 17-й або 18-й рік і так далі. Тому що ви написали тут в общій сложності, перечислили там 10-15 організацій, а на які конкретно точно пойдуть ті чи інші суми, непонятно. Депутати проголосували за і підтримали правоохоронців. Швидко розглянули і доповнення до міської програми соціальної підтримки учасників антитерористичної операції. З голосу включили лише одну зміну – про безкоштовне харчування в дитячих садках дітей-учасників АТО. Каменем спотикання стали зміни до бюджету міста. Депутатам потрібно було розподілити 30 мільйонів гривень. Найбільше обговорювали ситуацію, що склалась навколо Палацу культури «Молодіжний». Планують розпочати його реконструкцію. Виділяють на це понад 6 мільйонів. Наскільки мені відомо, станом на вчорашній день дозвіл на початок робіт від ДАБІ України не отримано. І ті роботи, які планується проводити наразі, то є демонтажні роботи. Тож депутатів хвилювало, а чи не розпочнуть демонтаж, а кошти закінчаться. Роз'яснення надав начальник профільного управління. На наступний рік заплановано 7 мільйонів на продовження реконструкції ДК «Молодіжного» і будемо ще чекати на дотацію із державного бюджету. На софінансування. Остаточна сума – 30 мільйонів гривень. Виконуючи обов'язки міського голови Тетяна Казакова вже була готова поставити зміни до бюджету на голосування, як прозвучала заява від представників фракції «Опоблок». Ізискати другую доходную часть, а не ту, которая прописана в этом проекте решения. Решение фракции, которое сегодня утром произошло, подтвердило те решения комиссии, которые были. Мы предложили следующее. Мы готовы проголосовать за расходную часть бюджета. Фінансисти зауважили, що таким чином голосувати не можна. Зміни до бюджету потрібно приймати в цілому. Таку позицію підтримала частина депутатів. Причому зауважили, що голосувати потрібно лише за однієї умови. Если где-то убыло, то где-то прибыло, и наоборот. Поэтому голосовать за расходную часть, может она кому-то нравится, но не голосовать за доходную – это смешно. Поэтому мы или голосуем, ну и каждый голосует путем нажатия, или мы не голосуем. Но у меня убедительная просьба, Татьяна Викторовна, к вам, не идти на вот эти проголосовать в части, потом пойти на изменения.
Если оно разбалансировано, извините, не имеем права за это голосовать. Поэтому права, Ильна Васильевна, или мы голосуем, или не голосуем. Зміни до бюджету не набрали і половини голосів присутніх, причому 16 осіб взагалі не голосували за це питання. 30 мільйонів гривень так і залишиться невикористаним до кінця року. А от Вітовська центральна районна лікарня отримає субвенцію від міського бюджету в розмірі 6 мільйонів гривень. Це питання було внесено до порядку денного і підтримано більшістю голосів. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Вести, боротися, перемагати. Посібник під такою назвою презентували миколаївським морським піхотинцям. Чим видання особливе, дізнавалась Валентина Гурова. В основі створення посібника – досвід особового складу 36-ї окремої бригади морської піхоти. Над виданням працювали представники Генерального штабу Міністерства оборони України, а також командири та військовослужбовці підрозділів бригади. Зібрались люди, однодумці, які вважають, що морську піхоту треба розвивати надалі. Це не тільки еліта військово-морських сил, але ті люди, які мають свою філософію. Ця загальна теорія цієї філософії, вони лягли в основу цього посібника. Книга стане настільною для тих воїнів, які вже пройшли випробування і отримали право носити чорний берет. До права носіння чорного берета допускаються далеко не всі військовослужбовці, тільки ті, які пройшли певне випробування, починає з участі в антитерористичній операції, ну і закінчує проходженням смуги перешкод. Капелан 36-ї окремої бригади морської піхоти Андрій Зелінський зазначає, посібник з військового лідерства для морпіхів вести, боротися, перемагати своєю появою створює прецедент у Збройних силах України. Культуру творять тексти. І, відповідно, вперше у нас в руках текст, який не є перекладом з іноземної літератури у сфері військового лідерства, а, власне, є продуктом життя, життєдіяльності, боротьби наполегливої праці над собою морської піхоти України, усіх її членів, воїнів-морпіхів. Текст посібника узагальнює та систематизує досвід бійців, загартованих в боях на сході України, досвід тих, які залишились вірними, воїнів-морпіхів. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. До порту Одеси з візитом прибув корабель військово-морських сил Сполучених Штатів Америки USS James E. Williams DDG-95. Орієнтовано візит триватиме до 2 грудня. Про це повідомило командування ВМС Збройних сил України на своїй офіційній сторінці в Фейсбуці. Командування надає важливе значення візиту американського корабля. Його розцінюють як продовження підтримки з боку США. Українські військові активно співпрацюють з американськими колегами в питаннях реформування і підготовки особового складу. Перший заступник командувача Військово-морських сил України контр-адмірал Андрій Тарасов зазначив, що вдячний американським колегам за допомогу. Адже значення постійних контактів флотів двох країн особливо важко переоцінити на етапі відновлення спроможностей національного флоту після його передислокації на материкову частину країни у 2014 році внаслідок анексії Російською Федерацією території Автономної Республіки Крим і міста Севастополь. Перший заступник командувача Військово-морських сил Збройних сил України також відзначив, що протягом останнього року відбулось близько 10 візитів кораблів ВМС США та кораблів флотів країн-партнерів до порту Одеси, що, за його словами, є беззаперечним свідченням підтримки. А вже сьогодні в порт Одеси з візитом прибув корабель ВМС Французької Республіки «Гепрат». Про це йдеться в повідомленні прес-центру командування Військово-морських сил Збройних сил України у Фейсбуці. Візит французької делегації триватиме до 3 грудня. Передбачені протокольні зустрічі, а також на екіпаж фрегата «Гепрат» чекає культурна програма, зокрема оглядова екскурсія по місту. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Там обстановка залишається напруженою. Ворог і надалі провокує Збройні сили України. Проте наші воїни не відкривають вогонь у відповідь. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Ворог здійснив 7 мінометних обстрілів по оборонних укріпленнях сил АТО та загалом випустив понад півсотні мін. На Луганському напрямку найгарячіше було на Світлодарській дузі.
Тут противник неодноразово з невеликими перервами вів вогонь зі 120 та 82 міліметрових мінометів, гранатометів, зенітних установок та озброєння БМП по захисниках Луганського, а зі стрілецької зброї поблизу Новолуганського. Декілька мін калібру 82 мм окупанти випустили поряд з Новотошківським. З гранатометів обстрілювали опорні пункти неподалік Троїцького і Новозванівки, а зі стрілецької зброї турбували оборонців Станиці Луганської. Порушуючи режим тиші, ворог обстрілював позиції Збройних сил України біля населених пунктів Оріхове і Золоте. Аби не піддавати небезпеці робітників електромереж, наші військовослужбовці вогонь у відповідь не відкривали. В 10 годин відбувся виход із Птура, там з Тірікона. Ми прибігли сюди, дивимося, тут ще шарик стоїть розбитий. Він з'їхав, туристи попали на ходу. І велися ремонтні роботи, електрики працювали. Ну, тобто вогонь не можна було відкривати. Ні нам, ні їм. Ну, вони не дотримувалися режиму тиші. Біля Пісків на лінії зіткнення незаконні збройні формування все частіше застосовують тактику снайперських пар. Військовослужбовці зазначають, треба бути дуже обережними. Тут, коли була заварушка, тобі ж стріляв з пулемета, прильот був, ну, РПГ-шний прильот, посікував прицельну планку. Ну, пулемет спас, можна сказати, життя. Начали вони з БМП, СПГ. Начався обстріл, тобто всі в ружьо, всі прийшли на позиції, почалися обстріли по цим позиціям, дали добро на відповідку, почали відповідати, викупили, що крупнокаліберний пулемет тут стоїть, відповідно, одразу приход. Куча землі в лицо, ну цілий, живий, неушкоджений. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 18 разів порушили перемир'я. Жоден український воїн не постраждав. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують інформувати миколаївців про дотримання правил пожежної безпеки у побуті. Цього разу здійснили профілактичний рейд у житловому секторі мікрорайону Ракетне урочище. Фахівці ДСНС нагадали власникам осель про основні причини та наслідки пожеж у житлових будинках. Розповіли про безпечну експлуатацію пічного опалення та електроприладів. Насіння, справляльки, плиту, електричне обладнання, телевізор, утюги, все. Інструктаж. Вогнеборці закликали в жодному разі не палити у ліжку. Окремо акцентували увагу на проблемі дитячих пустощів з вогнем. Під час інформаційних заходів рятувальники перевірили житлові умови, обстежили стан пічного опалення та експлуатації електричних та газових приладів. Для жителів було проведено інструктаж і вказано основні вимоги щодо дотримання правил пожежної безпеки в побуті. Фахівці ДСНС вказали місцевим жителям на недоліки та надали рекомендації щодо їх усунення. На завершення рятувальники роздали інформаційні листівки із зазначенням екстреного номеру 101. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Учнів миколаївських шкіл ознайомили з професією кухаря і кондитера. Презентували хлопцям та дівчатам спеціальність на майстер-класі. Захід організували на базі обласного центру зайнятості. В рамках тижнів професійних майстер-класів учнів знайомлять з представниками різноманітних спеціальностей. Ми повинні не тільки знайомитися з самими професіями наших молодих людей, а саме з тими людьми, які дійсно професіонали, вони можуть передати свої навички, і діти зможуть переконатися, що дійсно ця професія, ця чи інша професія цікава, можливо, вона їх зацікавить, і ми зможемо надалі уже мати молодих фахівців. Цього разу відвідувачів ознайомили з професією кухар-кондитер, розкривали школярам секрети спеціальності майстри професійного промислового ліцею. Де будемо представляти прикраси з мастики молочної, а також наш майстер виробничий начинець з професії кухар буде виробляти прикраси з овочів за допомогою приладдя карвінг. Серед відвідувачів майстер-класу школярка Олена ділиться, зацікавилася сьогоднішнім заходом, бо дуже полюбляє готувати і у майбутньому планує стати кухарем. Мені ця професія дуже цікава. Я хочу дуже сильно стати кулінаром. І тому я сюди прийшла. Мені просто цікаво подивитися, що будуть робити кулінари, подивитися і чому-то навчитися від них.
Такі майстер-класи відбуватимуться протягом 2 тижнів. Наступного разу школярів та тимчасово безробітних ознайомлять з професією поліцейського. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському обласному палаці культури відсвяткували ювілей джазового фестивалю. Музиканти виконали найкращі композиції, які лунали на сценах міста протягом 10 років. Детальніше розповість Світлана Кльосова. Джаз – музика, яка утворилась під впливом африканських ритмів. Насолодитись поєднанням звуків саксофона, гітари, віолончелі та барабанів до обласного палацу культури прийшло близько 1000 меломанів. Миколаївці впевнені, музика створює приємну атмосферу та дарує гарний настрій. Це настрій і це музика, яка підіймає тебе. Вона тебе розвиває і це такий бонус до життя. Камерний оркестр «Арс Нова», перформанс «Біг Бенд», Олексій Коган, Лаура Марті. Миколаївці почули понад 50 джазових композицій. Особливим гостем став найвищий співак у світі Віталій Татарін, чиє ім'я внесено до книги рекордів Гіннеса. Виконавця називають українським Елвісом Преслі. Образ з'явився давно, ще, мабуть, в школі, коли я увлекся музикою не тільки Елвіса, але взагалі музикою того часу – Бітлз, Елвіс. Меломани, мабуть, поймуть мене. От, тоді ж з'явився образ Елвіса. Зі сцени пролунали композиції Філа Машадо, Алана Харріса, Роя Асафа, Френка Сінатри. Організатори радіють, що так багато людей прийшли підтримати виконавців. Проте наголошують, чи є над чим працювати. Я завжди максималіст, я ніколи не буваю на 100% доволен. Тобто, щось вийшло дуже добре, над чим-то ще стоїть працювати. Найголовніша проблема і складністю, навіть не проблема, а складністю, це коли фестиваль юбілейний, коли треба підвести ітоги, а в той же час є часові рамки. І от, я вважаю, те, що, наприклад, не дуже вийшло, а те, що трохи розтягнулося перше відділення. Найближчим часом на миколаївців чекає ще одна концертна програма від організаторів фестивалю, а саме битва джазу та року. 2 грудня близько 100 музикантів зіграють хіти всесвітньо відомих виконавців. Світлана Кльосова, Юлія Коскова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. 24-та спартакіада шахів та шашок для людей з інвалідністю стартувала у Миколаєві. До заходу долучились спортсмени-аматорі з різних куточків нашої області. Далі Вікторія Чернявська. У змаганнях взяли участь жінки та чоловіки віком від 18 років. Загалом зареєструвалося 66 осіб із різними нозологіями. Они пришли сюда за час до начала проведения этих соревнований. Они рады этой встрече, рады возможности пообщаться. И не то, что их необходимо проводить, не то, что нужно, их необходимо проводить для ребят. Они очень счастливы, когда они встречаются, общаются и знают, что в этот день они все будут вместе. Учасники змагались у так званих швидких шахах і шашках. На кожну партію судді виділили по 15 хвилин. Оцінювали та слідкували за грою професійні спортсмени, викладачі дитячо-юнацької школи з шахів. Люди приїжджають, заінтересовані, грають. Хочеться додати, що з'явилися перворазрядники по шахматам. Тобто майстерство учасників росте. Я сподіваюся, що в скорому майбутньому ми будемо бачити в цих соревнованнях і кандидатів майстерів спорту. Щорічно у спартакіаді з шахів та шашок беруть участь члени Миколаївського товариства глухих. Голова організації Ігор Порхун зазначає, настільні види спорту дуже популярні в їх спільноті. Себе показати, на людей подивитися. Це є моїм хобі. Я таким чином відпочиваю. І також я радію, що я разом знаходжусь із своєю спільнотою нечуючих. Учасники спартакіади розповідають, старанно готувались до змагань та розробляли власні стратегії перемоги. Необходимо играть, необходимо себя настраивать только на выигрыш. Ну и, конечно, надо знать основы шахмат, надо знать, как выступать, надо знать силу соперника. Я считаю, что это искусство, это спорт, это образ жизни.
Організатори заходу планують і надалі влаштовувати подібні змагання та запрошують усіх охочих на щоденні тренування до шахового клубу. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!